сталкер, честное слово. Я активист на звездок. На звездку активист. У нас, походу, я... Один нюанс. Нашу конницу, походу, підбили. Алло. Активист, активист. Ми в новому районі. Що подивитись, прийом? Піднімись чуть-чуть північніше і найди мене. Я тут цих хатах. Єсть. Я активіст. Готові робити роботу. Давай, давай, поперекрещуй, активіст, Плюс-плюс, перша партія пішла. Пацани, погнали! Ви хуй... Во-во. Встреча на Запорожье. Тільки подивіться на цей мухи обсідають. Їм правду говно. А ну давай подивимося, чи все окей. А, ні. Ну вона їде. Лисий, що ти там? Максик, ти на базар? Там яйця, кажуть, на двор, бля, дешевше, бля. Сука, а що? А що ти тут, бля? Це ж? Ти що, на війну? Лися, що? Отам ловить гелікоптер, то, в принципі, отут і все можна, бля, копатися. Як красиво отам, отам. Та й тут красиво. Була наша і буде наша. Красива земля. Ріднесенька. Гарнесенька. Аж так, тільки що ти комок в горлі став, пані, коли говорив.